Максимально точно висловлювати свою думку, а ще переконати опонента, що саме так, а не інакше, не так легко, як здається на перший погляд. Студенти УЖНУ це добре знають, а відтак планують в Ужгороді започаткувати дебатний клуб. Дебатна школа проводиться для того, щоб навчити людей, як правильно висловлювати себе на публіці, щоб побороти у них страх якихось публічних виступів, які у них є, і щоб навчити людей максимально ефективно і точно доносити свою точку зору до опонента і переконати його за час, який тобі відведено. Як дебатувати закарпатцям демонстрували студенти київських та львівських вузів. А навчив не тільки говорити, а й слухати суддя Конституційного суду. Я в першу чергу хотів їх послухати, які сьогодні студенти. Вчора я викладав на юридичному факультеті, і мені цікаво завжди бути в студентському середовищі. А для них побажання головне – вміти чути іншу сторону. Не просто очікувати, коли настане час сказати свою позицію, а вміти слухати. Організаторами заходу стали студенти міжнародних відносин. Участь у ньому ж взяли всі охочі студенти, незалежно від майбутньої професії. Ну, по-перше, знайти нових друзів, знайомих. Також нам обіцяли навчити нас майстерності суперечки. Я думаю, що це неодмінно знадобиться нам в нашому подальшому житті. Очікую від цієї дебатної школи, по-перше, змістовних дискусій. Хочу здобути досвід. Перший раз прийшли на такі дебати і хочемо подивитися нові знайомства, напевно, познайомитися з людьми. Протягом дня студенти дебатували, відвідували лекції. А наступним кроком, кажуть, стане створення в Ужгороді першого клубу дебатів. Не потрібно вважати, що дебатна школа відкривається от зараз, субота, неділя вона буде проведена і все. Вона зараз проводиться і далі ми відкриваємо дебатний клуб.